Молитва за солдата, Зоя Журавка. Свічки пагають в руках, жінки в молитві на колінах. За вас, солдати, в молитвах, вся наша рідна Україна. Над ними небо прихили і борони від куль ворожих. Ми молимось до всіх святих, допоможи нам, Сину Божий. Всевишній, помилуй, Янгу врятуй. І сина, і батька, і брата. Матінко Боже, біль наш відчуй, молимось ми за солдата. Лине молитва у небеса, просим у світу прозріння, захистом буде віри свята, дай Боже людям спасіння. Марія Діво, ми благаємо, накрий покровом нас усіх, залікуй душевні рани, почуй мільйони голосів. Благослови нас, просим миром, даруй нас світло і тепло, твою милість, вірмо щиро, хай панує скрізь добро. Силу молитви ворога спиню, я за Україну Господу молю, за життя солдата прошу уберіг, за його подвиг уклонюсь до ніг.